Привіт! Рада вітати вас в наших оглядах. Сьогодні поговоримо трішечки про мандри. Усі ми любимо відпустки та подорожувати. Інколи маємо таку можливість не розлучатися з нашими домашніми улюбленцями. Але щоб поїздка або політ пройшли вдячно для нашого котика чи песика, йому необхідно створити деякі умови. Одна з цих умов є переноска. Що ми пропонуємо? Обрати контейнер-переноску від німецького виробника Trixie. Чому? По-перше, розміри 30 × 32 та 49 см дозволять перевести кицю або невеличкого собаку. По-друге, завдяки металевим дверцятам, зручному замку, клямрі та своїй конструкції ця переноска приймається для перевезення більшістю авіакомпаній. Бачите, ось так замок надійно фіксується і вже жодна тваринка не зможе його відкрити. По-третє, з такою конструкцією можна не хвилюватися за тваринку всередині. Тут достатня циркуляція повітря. Можна прикрутити наповалку, покласти килимок і переноска перетвориться на затишний будиночок. І наостанок маленький секрет. Аби ваші подорожі проходили без зайвого стресу для вашого улюбленця, поставте цю переноску вдома. Нехай він сприймає цю страшенну конструкцію як своє власне місце. А якщо ви ще заховаєте там якийсь смаколик, ваш улюбленець вам тільки подякує. Гарних вам подорожей! Па-па!